Роботи з коронування дерев сьогодні розпочались в Олександрівському районі, а саме по вулиці Поштовій. Місцеві жителі кажуть, в їх дворах трухлявих дерев багато. Особливо небезпечно під час сильного вітру. Я думаю, що санітарна обрізка дерев повинна бути, і вона користь принесе, тому що несприятливі погодні умови можуть бути небезпечними для людини. В першу чергу ліквідують сухі гілки. Для цього було задіяно декілька одиниць техніки. Це сухі гілки, які під час будь-якого маленького або великого вітру можуть опасти та зашкодити чи людині, чи автомобілі. В техніці було задіяно понад 5 автомобілів, тобто таких вишок. Людей було задіяно понад 15 чоловік. На другий етап кронування дерев в Олександрівському районі з міського бюджету було виділено 142 тисячі гривень. Планує довести до ладу близько 150 трухлявих дерев. Ми починаємо з вулиці Почтової, вулиця Гоголя і другі вулиці району будуть. Дерев'я зеленого населення приведені в порядок. Ми не тільки ми займаємося обрізкою, Зеленстрой виконує обрізку деревів на своїх територіях, це сквери, парки. І також внутріквартальна територія обслуговує комунальне підприємство «Запорожжя Ремсервіс». Зараз обледенення, сніг, ветки наклонені, крони великі, тому будуть крони прореживатися, аварійні ветки удалятися. Роботи з коронування дерев планують завершити вже через 2 тижні. Євгенія Лід, Дмитро Прошелець, ТВ5.